Чергові новації у земельному законодавстві очікують українців. Їх у Івано-Франківську презентував начальник управління експертизи Держземагентства в Україні Костянтин Царик. Зокрема, Верховній Раді пропонують не призупинити, а повністю заборонити продаж земель. Натомість торгувати може бути лише правом оренди території. Предметом іпотеки може бути право оренди, право користування чужою ділянкою для сільськогосподарських потреб, а також для забудови. Не може бути предметом іпотеки земельна ділянка як об'єкт сільськогосподарського призначення. Також фахівці пропонують надавати сільгоспугіддя в оренду як мінімум на 14 років. Це дозволить ефективніше вести агробізнес, а не виснажувати землю в найкоротші терміни. До речі, вже діє нова норма розрахунку оренди землі. Це не менш ніж 3% від її вартості. Хочу зазначити, що на даний момент обласним управлінням було повідомлення всіх орендарів щодо перегляду таких договорів. І на сьогоднішній день звернулося тільки 9 орендарів щодо зміни в договір. Гості з Києва Прикарпаття доводять свої пропозиції, просять, аби землі держзапасів не роздавали без погодження місцевих громад, а ще вимагають здешевити процес реєстрації договорів оренди саме для фермерів Західної України. Якщо в нас оформити земельний пай 1000 гектарів, а він перебуває в 3, 4, 5 земельних ділянках, то для орендара це обходиться десь порядка 144-270 тисяч гривень. В той же час по Україні оформити земель 1000 гектарів обходиться 18-20 тисяч гривень. То хіба не можна прислухатися до наших західних областей з тим, щоб посприяти нашому товаровнику? Сам термін оренди фермерської землі не має перевищувати 50 років.